Mathieu. Всім привіт, з вами редакція. І вже традиційно ми у Всесвітньому клубі «Одеситів». Сьогодні тут відкрилася фотовиставка, присвячена ювілею президенту клубу Михайлу Михайловичу Жванецькому. Сьогодні дуже легко знайти різні фотографії у Фейсбук або в Інстаграмі. Але тут представлені деякі фото, які ви ніколи не знайдете в інтернеті. Фотовиставка «Маестро настрою». Давайте подивимось. Ну, подивіться, от одна з самих любимих фотографій – це, звісно, от це. Это с Боречкой. Два такие, знаете, монстра. Вот. Это, конечно, такие, знаете, вот когда фотографируешь таких людей, то это уже как бы эпоха. Иначе ты к ней вот берешь фотографию, берешь ее в руки, ты прикоснулся к ней, прикоснулся к эпохе. Як ви взагалі обирали фото, які мають тут бути ось зараз і сьогодні саме на цій виставці? І чим ви керувалися? Інтересно було якими-то емоціями і якими-то событиями, знаковими событиями. Ось тут, наприклад, ззаді мер Клайпеди і Жванецький танцює. Це все один і той же епізод, один і той же день чи різні? Це різні дні. Це концерт 87-го року, де він з мікрофоном. Да. А це «Золотой дюк». Вот он с разными Абдулов, Аркадьев, кто еще там есть, Сахаров и так далее. То есть хорошая компания. Вот тут есть забавный снимок. Это как бы не мой снимок, но я на нем присутствую, потому что очень часто... Никогда она не скажет, что это... Вот такой. О, это вы, так? Да, это я, да. Ну, а який це рік приблизно? Це рік. Это где-то лет 10 назад. Да. Ну что, побускаемся? Да. Да. Где-то, я знаю, лет 8 назад. Что вы там робили? Я бачу, вы так смачно їсте. Я просто, он очень любит, когда я готовлю что-то, и всегда с удовольствием это ест в нашей компании. Вот. И там я в данном случае помогаю нарезать баранью ногу, он не знал, с какой стороны к ней подойти. Это с Капустника в доме актера, да. Вот здесь вот уже вот только вот остался один человек. Вот. Это Зорик Коврутин, это Додик Макаревский, тоже звезда КВН, театра. Вот. Я правильно розумію, Михайло, ось це, да, Михайло Михайлович? Це Зорик Даврутін. А Михайло Михайлович де тут? Здесь нет, это его друзья все. Тобто це та єдина фото, де немає Михайла Михайловича? Да. Вот здесь его нету, но здесь все его друзья, с которыми он начинал. Скажіть, будь ласка, хто ось на цій фотокарті зображений поряд з Михайлом Михайловичем? Хто всі ці люди? А ви не пізнаєте? Знаємо, але давайте для глядачів. Роман Карцев, Олександр Лазовський, Гарік Барац, Михайло Михайлович, Ерчик Штейнберг, Ернест Штейнберг, музикант, Ігор Кнелер і Валерій Хаїт. А може знаєте, хто фото це зробив? Це зробила я. Це закінчився концерт Еріка Штейнберга. І от одразу після концерту всі зайшли в кабінет. И как-то так оно так вот, они все раз и сгруппировались. И я подумала, что, наверное, это нужно запечатлеть, потому что все в разных городах, в разных странах. И, к сожалению, уже нет Романа Карцева. Вот. Но осталось вот это фото, и мы его очень любим, потому что оно с настроением. Я бачу, ось є фото, де ви разом із Михайлом Михайловичем. Розкажіть, чи пам'ятаєте цей день, що там відбувалося взагалі? А чого? Так, як вчора було. Як будто б вчора була хороша погода, і відкривали котику, по-моєму, Тані Штикала. Сделала кошечку, эту с портфелем, мы все вышли на улицу посмотреть на кошечку, а потом сфотографировались. Ну, кошечка, она тоже есть, но она вот там за углом. Чи взагалі багато у вас фото разом із Михайлом Михайловичем? Чи всі ви пам'ятаєте? Ну, не так багато, как хотелось бы, но, в принципе, я все помню. Ну, и тем более, вот эта выставка, она какая-то радостная, потому что я вот прошелся по выставке, посмотрел, у всех такие радостные лица. Ну, и Михаил Михайлович, это, конечно, главное наше все, а все остальные тоже очень счастливы. Ну, поэтому получается, что клуб одесситов – это клуб счастливых людей. Фотовиставка жива, тобто вона буде постійно оновлюватися та доповнюватися. І доповнюватися іншими фотографіями Жванецького. Вхід вільний, виставка триватиме до 18 березня. З вами була редакція. Підписуйтесь на нас у соцмережах, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!
Редакция.